Він признавав все. Очі вибивати, ребра ломати. Підписував все, на суді каже, я цього не робив. Батько кримінальника каже, на совісті його сина Олександра життя лише двох міліціонерів. Ще п'ятьох йому ніби приписали, а зізнання вибили катуваннями і штучно зробили ледь не з паїньки справжнього монстра. Заганяли. Просто нормального хлопця. Не пив, не курив, не гуляв. Вообще. Ноль. Вчився добре, отлично, все. От заганяли, просто людину зробили, а монстра зробили, розписали. Валерій Єгорович розповідає, що писав про це в усі інстанції, але ніхто так і не визнав, що Олександр Каверзін постраждав від рук правоохоронців. Утім, без уваги скарги не залишилися. І 2012-го вже сліпий в'язень-довічник виграє позов до держави України в Європейському суді з прав людини. І серійний убивця домагається відшкодування в 40 тисяч євро. Він інвалід першої групи. Безстроково, нуждається в посторонній допомозі. І всякі комісії проходили, і професора його оглядали, і що тільки не було, і судмедекспертизи всякі. Можете поняти, що таке повитікали очі? Тільки фляки лишилися в очах і все. За два роки тільки-но була отримана компенсація, виграна в Європейському суді, в'язень звертається до медкомісії, яка зрештою визнає, через сліпоту засуджений Олександр Каверзін не може більше відбувати покарання. І ось перший і надзвичайний в Україні прецедент. Убивцю-довічника рішенням Вінницького апеляційного суду випускають на волю. У родинах жертв бандита Каверзіна у такі збіги просто не вірять і вважають, суд був якимось чином зацікавлений у звільненні довічника. Я наразі не знаю, чи сліпий він, чи не сліпий, чи він здоровий, чи він хворий. Я не знаю, хронологія подій яка. Спочатку він відсудив гроші, потім йому наразі дали першу групу позору, так? А потім вже його випустили. При цьому не повідомивши інших, да, співробітників. Бачите, от і на все хватило всього. І добратися, от де він наразі зараз. Попри те, що за рішенням суду Каверзін має жити за фіксованою адресою, де він зараз, точно не знає ніхто. Тутешні екс-міліціонери сумніваються в його тотальній сліпоті. Кажуть, у колонії йому пропонували лікування і заміну кришталиків, аби повернути зір. Але в'язень відмовився. Це там нам говорять, що він втратив зір, а насправді ніхто не знає, наскільки він його втратив. Він, до речі, під час скоєння злочину мав неповноцінний зір. Незалежні юристи стверджують, захисники вбивці – професіонали і скористалися недосконалістю кримінально-процесуального кодексу, щоб випустити на волю першого довічника. Таке ув'язнення передбачає, що людина спокутувати провини залишається в місцях позбавлення волі аж до самої смерті. Стаття «Довічне позбавлення волі», да, вона вже виходить, що довічно. Особа має довічно відбувати покарання. І єдине, що відбувши вже 25 років, вона може звернутися до президента з тим, щоб його помилували. А 84-та стаття дозволяє звільнити засудженого від покарання за станом здоров'я. І про довічників там жодної обмовки. Виходить, тепер цією шпариною можуть скористатися й інші? Немає ж застережень, що це не може бути застосовано до осіб, які засуджені довічно. Юрист підкреслює, у звільненні Каверзіна багато дивного. Хвороба очей у нього з'явилася ще до колонії. І поки не було доленосного рішення Європейського суду з відшкодуванням у 40 тисяч євро, жодна медкомісія не визнавала, що Каверзін не може перебувати за ґратами за станом здоров'я. Особа, яка була засуджена, вона хворіла на момент, то була сліпа на момент винесення рішення, і інших хвороб в неї не з'явилося. І тільки після того, як... Це, можливо, мої домисли, да? Але лише після того, як відсудила Україні 40 тисяч євро, не з'явилася можливість вийти. Наша знімальна група кілька тижнів перевіряла різні адреси і шукала зустрічі з колишнім в'язнем. Саме це місце Олександр Каверзін назвав при звільненні, але живуть тут лише його батьки. Запевняють, де їхній син зараз, не знають. Нібито Олександра забрала і увезла в Харків його друга дружина, та сама експрацівниця міліції, яка потім була його адвокатом. Зараз у зв'язку в мене немає. Ну, буде. Зараз поки немає. Його вивезли, все, там десь, де його далі повезуть, де його будуть, там треба трошки його
підлічити, що з нього зробити. Як в нього і криша їде вже, і все. А от мати третьої дружини Олександра Каверзіна розповіла, що бачилася з зятем після звільнення на своїх іменинах. Живе він нібито з її донькою на зйомній квартирі в Кам'янці-Подільському. Показувати своє обличчя жінка відмовляється. Можливо, боїться, що її одкровення зятю кримінальнику не сподобаються. Мені недавно було день народження. Саша мене поздравляв, мені було дуже приємно. Хоча вначале у нас були такі сложні відносини, коли я його більше узнала, вот, він дуже начитаний, він дуже багато. Поймите, 20 років – це не 20 днів. І я була немножко шокована, що сильний духом не зламався. А ось Ірина – третя дружина Олександра Каверзіна. Слова власної ж матері жінка повністю заперечує. Мовляв, не бачила чоловіка після звільнення. І де зараз переховується вчорашній в'язень, їй невідомо. Я не хочу з вами говорити. Я же вам сказала, я не буду з вами розмовляти. Я не знаю, я його не бачила. Я узнала про те, що він вийшов теж із телевізії. Хто з рідних і близьких Олександра Каверзіна говорить правду, невідомо. Зрозуміло одне, він ховається. Що замислив, чи планує втечу, чи то жорстоку помсту для тих, хто запроторив його на 20 років. І сьогодні, коли ветерани і правоохоронці дізналися про таке соціальне несправедливість, ми глибоко вражені таким судовою бездіяльністю. Вражені і нинішні правоохоронці. Обурена судовим рішенням, Вінницька обласна прокуратура вже готує касаційну скаргу. І сподівається повернути колишнього в'язня знову за грати. Звісно, якщо до того часу сліпий довічник не сховається від сліпої Феміди десь за межами України.